Доброго дня, це Жек. Да. Це вас турбує з Подільської податкової. Скажіть, будь ласка, скільки людей у ваших будинках здають квартиру в оренду? Ну, я вам по телефону так не відповідаю. Во-первых, я не компетентна в цьому питанні, а во-вторых... Ну, у вас же мають бути такі дані. Ну, мають бути, але не по телефону ж. Яким чином? На чиє ім'я запит писати? На директора Біваркевич Людмила Івановна. Георгевич? Б. Борис. Біваркевич. Біваркевич. А скільки будинків за вашим ЖЕКом? 42. Зрозуміло, дякую. Алло. Доброго дня. Добрий день. А це ЖЕК? Так. Це вас турбує з Подільської податкової. Скажіть, будь ласка, скільки людей у ваших будинках здають оренду квартиру? Я так зараз вам не можу сказати. Дасте мені запит, я на запит вам відповім. Ну, приблизно ви можете назвати цифру? Не можу сказати. Не можу. Зараз не можу. Зрозуміло. Тобто це 10, більше 10 тисяч, так теж не можете. А скільки будинків взагалі до вашого ЖЕКа відносяться? 24. Дасте запит, я не знаю, чи я розмовляю саме з податковою інспекцією, чи я розмовляю з якоюсь посторонньою людиною. Дайте запит, ми вам повністю надамо всю інформацію. КП Корнівська. Доброго дня. Це ЖЕК? Так. Да. А це вас турбує з Подільського податкової. Скажіть, будь ласка, скільки людей у ваших будинках здають квартиру в оренду? Я секретар. Я пару днів працюю. Таку інформацію я не володію зараз. Потрібно мені знайти людей, хто цією інформацією володіє. Ну, а коли я можу вам передзвонити? А? Коли я можу вам передзвонити? Ми можемо вам передзвонити, або ви передзвоните. Добре, ми передзвонимо.